Обіцяли повернулися. Спасибі, що дочекалися. А тим, хто щойно приєднався, кажемо доброго ранку. Я нагадаю, говоримо ми з Юрієм Гудименком, він блогер та історик. Говорили ми про те, що відбувається на сході нашої держави, в ЛНР. Звісно, ми будемо стежити і тримати руку на пульсі. І сайт обозріватель.ua можете дивитися там, і, звісно, в нашому ефірі. Ну, але ще одна важлива тема, про яку, до речі, теж писав сайт обозріватель. Вічний вогонь у Києві знову залили цементом. Про це повідомили в відділі комунікації поліції Києва. За даними правоохоронців, інцидент стався вранці понеділка, 20 листопада. От що кажуть поліцейські. Близько 7 ранку в поліцію надійшло повідомлення про те, що на вулиці Лаврській в парку Вічної Слави невідомі загасили вічний вогонь, заливши його бетоном. На місці події поліцейські виявили і вилучили хрест, який правопорушники вставили в залитий бетоном вічний вогонь. Що це було? Як це сприймати? Зараз спробуємо розібратися з Юрієм Гудименком. Так. Пане Юрію, як Пане ви вважаєте? Юрію. Ну, це просто акт вандалізму, який міг бути з іншими пам'ятниками, монументами. Чи це спрямований і для чогось це таки робиться? Я не вважаю, що це акт вандалізму. Я вважаю, що це акт політичного дійства, так, як часто буває в такому випадку. В даній ситуації це більше схоже на... мы не можем говорить здесь о декоммунизации, да, то есть такие случаи, они достаточно системные в Киеве, это определенная дерусификация на самом деле. Почему? Потому что многие годы подряд, десятки лет, Советский Союз, а потом Россия, по прошествии 70 с чем-то лет, носятся с... Ну, це їхнє гасло «Деди воювали, можемо да, повторити». Да, да? Да. Они напрямую ассоциируются именно с этим. Они используют это как аргумент вообще во всех. Как ну, бы. В риториці Російської Федерації складається таке враження, що Другу світову, як вони її називають, Велика Вітчизняна, ну і в Україні, в принципі, теж багато хто так називає, виграла Росія. Радянський Союз, ставимо знак дорівнює, Росія. Українці, мовляв, там ніби ну, не брали участь, ну, ніби воно так втрачається. Правильно виходить? Конечно. И это их аргумент, которым они об этом говорят в ООН, они об этом говорят на дипломатических каких-то совещаниях. Угу. Они этим пытаются оправдать вообще все, что угодно, потому что, значит, мы, то есть Россия, спасли мир от фашизма, и теперь можем творить с этим миром, в принципе, все, что угодно. Хотим войска на Донбасс ведем, хотим, там, не знаю, там, трубу прикроем, хотим еще что-то. Голуби мира. Да, это голубь мира, который вооружился автоматом и через 70 лет тыкает всем, что он этот мир как бы спас. Ну, але як співставляти ось цей інцидент? Це, здається, вдруге вже так сталося? Це вже третій, здається, вогнем. Это третій, якщо не більше. То есть, ну, эта система, это защитная реакция организма, да? То есть, мы воюем с Россией, Россия вела к нам войска, и то, что Россия ассоциирует с собой, вызывает у людей закономерную как бы, ну, обратную реакцию. Мы уже даже не будем смотреть, что это там. Это может быть вечный огонь, это может быть там Красная Звезда, памятник Великой Отечественной, неважно что. Русские говорят, что это их, и это вызывает у значительной части людей ну, просто защитную реакцию, да, как фагоциты. Ну, але чи правильний але це підхід, є інша скажімо. Частина людей, так, які навпаки оці повалені пам'ятників Леніну сприймають, як вже ну, просто набрили, ну, навіщо це робити? Це просто пам'ятник, ну, хто ось чіпає? Це така, і також це велика частина людей, до речі. Є, но якщо декомунізація утверждена законом, законно избранным парламентом, утверждена властью людей, то это как бы ну, декоммунизация, дерусификация, скорее всего, в народных проявлениях. Это будет, и это будет неизменно, потому что либо мы заменим вот эти вот российские символы почитания погибших во Второй мировой войне и вообще Второй мировой своими, и мы будем говорить, ребята, вот мы сейчас вот убираем вечный огонь, который с советских времен напрямую ассоциируется с навязан Москвой, да? И мы будем говорить о том, что вот здесь будет памятник Красному Маку. Да? То есть мы придерживаемся европейской традиции, мы убираем 9 мая, заменяем 8. Все, ну, все прекратится. Никто не будет заливать бетоном Красный Мак, грубо говоря. Да? То есть мы говорим... Просто треба прибрати зору, так, оці всі моменти? Нет, зачем убирать? Мы должны заменить навязанные Москвой символы своими символами. Мы будем говорить об одном и том же событии. Ми будемо говорити об одній і той же Второй мировій війні. Пане Юрію, я перепрошую, давайте, щоб я і наші глядачі чітко зрозуміли вашу позицію, тому що я боюся, що зараз можуть бути незгодні. Ви вважаєте, що пам'ятник вічного вогню потрібно змінити на мак? Правильно? Или на будь-який символ, согласований з європейською традицією, відмічання
пам'яті жертв Второї мирової війни. Ну, а що робити тоді з тими, хто, ну, погодьтеся, є все-таки, от дане питання розділить зараз точно аудиторію на, ну, два, а то три групи. Перша підтримують вас, кажуть, гаразд, ми взяли європейський вектор, давайте. Інша скаже, ні, зачекайте, ну, це якби є ветерани ще, це вшанування їхньої пам'яті. Третя група може взагалі сказати, ну, нам байдуже, розбирайтеся самі на дві групи, так? Як помирити якраз ось ці два табори, які за і проти? А, ніяк не мирити? А як з декомунізацією було? Ви просто берете і робите. Є речі, які потрібно просто брати і робити. Тобто, якщо ми, як народ, да, як маса народу, делегуємо свої повноваження избранной власти, например, грубо говоря, парламенту, там, городскому совету, неважно кому, мы делегируем им полномочия принимать решения по этому вопросу. Точно так же было с декоммунизацией. Проголосовали, приняли, полетели памятники Ленину. И уже не очень важно, кто за, кто против. Важно, что это принято выбранной, законно выбранной властью. Тут должно быть то же самое, как бы. Ну, у нас есть институт национальной памяти. Так. Он может давать те или иные рекомендации. И сейчас, насколько я понимаю, об этом надо говорить с представителями, конечно, да. Но сейчас, насколько я понимаю, их рекомендации и в терминах, и в символах отходить от советской традиции и брать на себя европейскую традицию. Памятники неизвестному солдату, звезды, стелы, монументы. Как по мне, это советская традиция в чистом виде, не имеющая отношения к европейской, и должна быть плавно или резко, неважно, как заменена. Ну, дивіться, звичайно, такі моменти, як пам'ятники, як мова, так, це такий момент розколу суспільства. Можливо, це питання можна винести на референдум, щоб люди вирішували. А я собі не дуже представляю, зачем виносити такий маленький вопрос, ну, на референдум. Це не питання, це демонтаж усіх, наприклад, ну, дивіться, радянських символів. Я розумію, символів. Про що Марина говорить. Ну, тобто, запитати в суспільство, так? От так. Якщо брати позицію суспільства, от яскравий приклад. Це ж на окремий вічний вогонь. Є дуже багато ще залишилось символів радянської епохи. Оці моменти всі, там, українізація або навпаки, так? Мова і всі такі інші питання. Можливо, їх треба винести на референдум і один раз їх вирішити. Проблема зі святами у нас постійно. Ми відмовляємось від певних свят, замінюючи їх іншими. З травнем, з 9 травня так було. Якщо спрашувати у людей такие вещи, то в стране не изменится ничего. То есть если у людей, например, в Польше спросили бы в 89 году, ребята, а давайте мы вам устроим шоковые реформы, да, там на несколько лет, и будет бунт шахтеров там на сотни тысяч человек, да, падение зарплат, ваши поездки в Украину торговать магнитофонами и наоборот, или мы плавненько оставим все примерно как есть, и никакого падения не будет, что бы выбрал народ на референдуме. Конечно, все бы дружно сказали, нет, нам не нужны никакие шоковые реформы, давайте вот мы вот, вот оставим почти все как есть, только вот пусть было бы немножко лучше. Люди не хотят ничего менять, это практически, ну, это стандарт. Поэтому иногда такие вещи решительные надо брать и делать, как показала декоммунизация. Она произошла, об этом поговорили месяц-два, и все закончилось. Строятся новые памятники, люди уже традиционно выходят там не 9-го, а 8 мая с красным маком на петличке, всем нравится, все прекрасно, и об этом говорят за неделю до даты и за неделю после даты. Все остальное время декоммунизации как и не было, все, прошло, закончилось, все привыкли. Все привыкают к таким вещам, поэтому с памятниками то же самое, поговорят неделю, поговорят две, отреконструируют, обругают, похвалят новые памятники, пройдет неделя, все забудут. Ну, такие вещи просто нужно делать. Я так розумію, що ми зараз маємо прерватися. Так, зробимо невеличку перерву і повернемося до нашого ефіру, тому залишайтеся з нами. Зовсім скоро будемо знову в цій студії.